що болить? Сонька, болить? Правильно? Боротьба за цицьку, так? Ага. Щось і болить. Тиждень мене не було. Я повернулася за кішкою Соні і трьома котенятами. Моя дорога бабулечка, красотулечка, сусідка дивилася. Так як відкормила, що вони як ті пеньочки. О, дивіться, що витворяють. І не стидно, вже їдять, і ще цицьку тягають. Боляче, мамочки, мамочки, боляче. Як гарно так. Так, кошенята їдять. Оце мої подарки. Ракушку з скверу пішла. Три пельєнки, шишечки, горішки. Ну, вони зараз поїдять, відпочинуть, будуть бавитися. Пельєнки, напевно, в шишку запаю, вони будуть качати. Так. Ось так. О, три коробочки мають. Мають іграшку, мають такі пеньочки. Все одно ховається під шафу купе. Там дирочку зробили, відсунули простиню, туди залазять і там бавлять. Ось такі. Боже, мамуля, як ти витримуєш то все?